вимагаємо терміново, не пізніше 16 березня 2017 року, скликати позачергову сесію Вінницької обласної ради і винести на розгляд сесії питання щодо підтримки вимог громадських активістів Вінницької області до керівництва країни. Перелік вимог додається. Ми, представники громади Вінницької області, у зв'язку з подіями, що відбулися 13 березня 2017 року біля залізничної станції Кривий Торець, на редуті імені добровольців 16-го батальйону, вимагаємо у визначений законом спосіб відреагувати на протиправні дії, здійснені посадовими особами правоохоронних органів відносно учасників економічної блокади окупованих територій окремих регіонів Луганської та Донецької області. Невідкладно винести на розгляд Верховної Ради питання про звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ, Рисака з посади голови СБУ України, звільнити займаних посад керівника ГУНП у Донецькій області Аброськіна та керівника антитерористичного центру Малікова. Вимагаємо невідкладно вжити всіх необхідних заходів для звільнення полонених і винести на розгляд Верховної Ради України закон про тимчасове окуповані території та прийняти його в цілому. З правої сторони... це атовці? Це атовці? Вибачте, будь ласка. Почекайте 10 хвилин, прийдіть з тих, що ви вже курили. Чого трасетеся? Ви боїтеся пенсії? Які пенсії? Да, вперед, вперед, вперед. Хлопці дуже серйозну роботу займають. В цьому місці я хотів з'ясувати, чи він діючий військовослужбовець, чи він звільнений. Пане Павло, у нього при собі немає військового квитка. Він сказав, сьогодні праздник, сьогодні формозі. Я перезвонив командиру частини, командир частини підтвердив, що він звільнений. Я сказав йому, що в мене до нього претензій немає. Хай тільки дотримається форми одягу. Які дії готові активісти, якщо їхні вимоги не будуть виконані? Ну, вчора ми показали, була пробна така акція по всій Україні. Зараз ми просто очікуємо, я думаю, що буде конструктивна все ж розмова. Голова з'явиться у Ради, пан Олійник, і голови фракцій обласних, тому що головна вимога, щоб терміново зібрались депутати не пізніше 16-го числа і ви висвітили свою позицію, як вони відносяться до тих подій, які відбулися вчора. Хлопці показали, що наш ветеран нашого руху тут є. Чи будете ви рекомендувати, коли активісти запалять шини? Чому поліція відповідає за реагування на правопорушення у сфері громадської безпеки? Якщо будуть порушення громадської безпеки, громадського порядку, то будемо змушені їх припиняти. Це мітинг підтримку блокади, підтримку тих хлопців, яких арештували працівники СБУ вчора ввечері. Не володію цією інформацією. Я навіть не знаю, що сказав. Я і ні туди, і ні туди. 50 на 50. А чому? Я сильно не вникаю. Добре, дякую вам. Ніхто не віддавав. Нічого, будь ласка. Через що прошу вас? Подайте туди. Тепер ми оп'ять до вас приходимо. Ну зараз буде, зараз піднесуть. Де звернення? Де звернення? Звернення до керівництва облдержадміністрації. Я від облдержадміністрації. До Олійника хочуть, я їм кажу, я можу прийти до голови облдержадміністрації. Винника. Так, так.
То вже скільки можна? Якраз стосується її формування за досить. То вже скільки часу виходить? Вибачте, час 45 чекаю. Якраз це їх і стосується. Точно так само. Ми хочемо почути їх позицію. Давайте, давайте вже. Нічого і окошниками прикривати. Давайте 10 чоловік заходить. Ми не всі зайдемо, 10 чоловік зайде. Я думаю, окошники нас підтримують по 100%. Та скільки ж можна слухати? Ми ж півтори години чекаємо. Ну, це ж їх так само. Свія. Де зверніть? Заходь теж. Заходь. На море народа. Заходь. Скільки можна чекати? Відкрийте двері. Заходь. А відкрийте двері. Діть на точці. Пустіть окошників для начала. Стоп, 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 стоп. Давайте спочатку пропустимо їх. Журналісти і окошники заходять. Ну, йоми. Бережіть двері губернатора. Тудою потікає. Там може тудою втекти. Маємо. Нашого вінничанина одного і другого побито було. Ну, зваряче побили. Воїнів АТО. Ви ж пам'ятаєте, що Костянтина Івановича Васюка я подавав на голову Калинівської районної державної адміністрації. Давайте виразимо. Це мій колега. Абсолютно. Я не маю нічого абсолютно проти. Ну так збираємо позачергову сесію. Ідемо до мене в кабінет, я запрошую юристів і подивимося весь механізм. Так запросіть сюди юриста. Що ж ви мені? Ну що сюди? Ідемте до мене в кабінет. Ну давайте в кабінет. Давайте. Ну а чого? Ну тут же народ. Я... Якщо побачите, я зможу. Так, ну хто, де скрипт? Доброго дня всім присутнім. Власне, я вже читаю звернення, яке підписано багатьма присутніми, мабуть, особами. І для розгляду цього звернення вважаю, що мають дати свої пропозиції члени президії обласної ради, голови постійних комісій, і тоді вирішувати питання щодо скликання позачергової сесії. Де таке в регламенті написано, що для скликання позачергової сесії має голова обласної ради зараз президію скликати, голову комісії скликати. Це є надзвичайна подія. Вона прописана в 11 пункті регламенту. Будь ласка, зверніть на то увагу. Якщо вам потрібно, щоб зібралась комісія, сьогодні збирається комісія Виганюка, і в нас це питання, я думаю, пан Хміль от є, і він так само буде приймати участь у комісії. Вони... Стаття 11 регламенту Вінницької обласної ради 7-го скликання. Для розгляду невідкладних питань чи надзвичайних ситуацій скликається позачергова сесія ради. Пропозиції та обґрунтування щодо необхідності скликання позачергової сесії подаються в письмовій формі голові ради з переліком питань, що пропонуються до розгляду. На сьогоднішній день є лише звернення. Не порушений пункт, це ось перелік питань. Є перелік питань, по кожному переліку питання має бути... Спосіб, як не прийняти? Я розпорядження голови ради про скликання позачергової сесії ради доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за 3 дні до її призначення, до її відкриття, а у виняткових випадках не пізніше, як за 1 день до сесії із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачаються внести на розгляд ради. Але в Україні виняткове питання? Незалежно від того, чи чергова сесія, чи позачергова сесія. Я вам кажу, є певне проходження матеріалів, які мають розглядатися на сесії. Значено, проект порядку денного сесії готується головою ради з урахуванням пропозицій, поданих постійними комісіями. Просимо вас всім налити кави. І звідси не вийдемо, поки сесія... Для чого поки розпорядження? Так, поки не буде розпорядження. Все дуже просто. Там відбувається бардак, торгують вугіллям непонятно куди. Ви говорите про те, що когось там до відповідальності притягнули. Будьте особливими. Ні, це зараз комусь звідки. Ні, щось куди. Валерій. Ну, давайте не для преси, давайте увійдемо в робочий режим. Звернення так, є. Так, вот. Підлагаю, я не знаю, умоляю. Алло. Проявить позицию и делать что-то, потому что торговля, там, блокада, это все мелочи. Вы понимаете, что мы сейчас можем вот так вот по вспышке все сидеть в окопах, в каждом городе Украины? Я не политик, я не понимаю в регламентах, я не понимаю ни в чем. Я понимаю, что там ребята лежали на рельсах,
И ни один наш паровоз больше не подвез боеприпасы противнику, которые убили наших солдат. И теперь вот они опять пошли через Тарьев. Если вы сейчас не предъявите позицию, я вам говорю, ситуация так накалена, вы не знаете, что такое добровольцы, что такое точники добровольцы. Они могут наделать такие дела, что будем все сидеть в окопах, всей Украиной. И что я предлагаю именно? Взяться за голову, власть имущим, подумать и сделать все необходимое, и чем быстрее, тем лучше. Я только что приехал с блокады, я двух суток не спал. Я стоять не могу, чтобы донести до людей, потому что люди именно, как амебы, вот так, что пространстве, вообще, вакуум полный. Вы что, не понимаете, что происходит? Да я вас прошу, господа, отнеситесь серьезно, пожалуйста. А как вас звать будете? Я Саня Рок, в официозе. Заместитель командира штурмовой группы «Чёрная» батальона, да?